Чоловік також дуже, як тобі сказати, ну, він дуже себе чудово почував на харчуванні. Я, напевно, вже скільки я буду жити, то я вже стільки буду притримуватися, тому що це дуже для мене було, знаєш, це насолода. Це дуже цікаво, коли... бо ви поновлювались, і мені дуже цікаво буде вас запитати, там, в мене є список запитань. Нема ніякого, як ти кажеш, сценарія, от як розповідь піде, так піде. Ну, я дуже хочу, щоб вона була щира, і я дуже хочу, щоб комусь вона допомогла. В житті. Я дуже рада, що я познайомилася з раціональним харчуванням, що я знаю, що я, знаєш, отримала знання. І я скинула 7 кілограмів, але вони були помітні. Мені, якби, посторонні. Йоу, скільки часу! Йоу, скільки часу! Я не пам'ятаю вже, скільки... Разом ми були 9 місяців. На курсі я була. Це дуже цікаво, коли... бо ви поновлювались. І мені дуже цікаво буде вас запитати. Там, в мене є список запитань, яких дуже цікаво розібрати. Угу. Дев'ять місяців ми були разом. І хоча, коли я підписувалася, то я думала, хоч би витримати 2 неділі і не зірватися, і не зникнути. Тому що, знаючи себе, свою нестабільність, я дуже хвилювалася, щоб все вийшло. Саме головне, щоб помінялося ось тут щось. Знаєш, щоб пройшло така, як би сказати, включився якийсь такий гвинтик тут, щоб поміняти своє мислення взагалі про харчування, поміняти свій підхід, перестати знущатися над собою, тому що це були стабільно зажори, а потім ти не їж, а потім ти знову їж. Таке знущання над своїм тілом, безрезультатне, і зриви, і осудження совісті, що знову в мене не вийшло, знову я слабачка, знаєш, в цьому плані такому, отак було. Зрозумів, пані Олена, давайте я так зразу скажу, що сценарії підготовлені, так, то, що ми з вами запланували, говоримо, так, значить, що раціональне харчування вам допомогло, що у вас не було нічого. Ну, все ми заплановували, репетирували до того, як вийти прямий ефір. Я жартую, насправді в нас все було дуже, щоб ви трішки про себе розповіли. От ця Олена, яка була на старті, яка у вас була ситуація, можливо, вагу... Ну, тобто, щоб ви люди відчули, що це правда, що я тут не придумав щось, та, і ви просто підтвердили. Отак, як паралель проведемо, таку без спойлера. Я також хочу зауважити, що я абсолютно нема ніякого, як ти кажеш, сценарія. От як розповідь піде, так піде. Ну, я дуже хочу, щоб вона була щира, і я дуже хочу, щоб комусь вона допомогла в житті. Тому що в мене взагалі то, що я пережила на курсі за тих 9 місяців, це взагалі. Знаєш, ти навіть не придумаєш, що таке може бути в житті твоєму, але життя, воно не перевершено. Ми не знаємо, що нас чекає, так? З чого почалося? Почалося з того, ну, я, якби, з дитинства в мене ще була лишня вага. І я була на свій вік, на свій, як би сказати, вікову категорію, я була десь приблизно виглядала на 3 роки старша своїх ровесників, тому що в мене був ріст великий, ну, і була трошки вага. І воно мене так, знаєш, дошкуляло, ці травми з дитинства, коли ти не входиш в стандарти. Там десь хтось зі сторони щось тобі скаже, там десь зі сторони щось тобі хтось скаже. І ти розумієш, що ти не входиш в стандарти, ти не входиш. І я пам'ятаю, перша моя спроба схуднути, це була в 6 класі, коли я після 6-ї години взагалі нічого не їла. Навіть ні клуб, там, ні полуниця, ні яблуко, абсолютно ні ягоди, абсолютно нічого. Тому що воно вже, я дуже хотіла, знаєш, ну, якби поміняти себе. І мені б вийшло. То через я почала, перша моя спроба схуднути була осінню. Восени я почала, а навесні вже була зовсім друга людина. І потім так я ніби трималася вже. А згодом я вже вийшла заміж, після народження діток вже вага почала змінюватися. А я особо тоді, знаєш, не замислювалася над тим, як я виглядаю, що до чого. Ну, якби мене люблять, і слава Богу, знаєш. А
коли це ти вже стабільно, вже, наприклад, 20 років, і ти постійно на таких качелях, от таких, знаєш, там, то схуднеш, то набереш, то схуднеш, то набереш. І ти думаєш, ну невже моє життя отак пройде в такому... Невже я ніколи не буду виглядати так, як я хочу? Невже я не зможу себе поміняти і буду така, як я хочу бути? І я почала, знаєш, практикувати інтервальне голодування, я практикувала, і кето. Перед курсом у мене було кето. Я пробувала кето, і я не знаю, може комусь воно допомогло, а в мене доходило до того, що в мене був і психічне моє здоров'я вже підхитнулося. В мене стала така якась нестабільність психіці. Я тут, ну, такі, знаєш, як качелі постійно були. Я так пам'ятаю, лежу і собі думаю, Господи, я дуже хочу, але я не вмію, я не знаю як. І мені потрібна людина, яка мене отак візьме за руку і проведе. Яка мені підкаже, яка вичитає мій грамаж, яка скаже, як правильно, знаєш. А я розуміла, знаєш, що я розуміла, що якесь обмеження, можна сказати, крайність, з крайності в крайність, коли ти падаєш, знаєш, воно неправильно, воно має бути збалансовано. Особливо для нас, жінок, це дуже необхідно, тому що це йдуть наші потім збій в наших гормонах, збій в нашому настрої, ми втрачаємо свої нігті, волосся і шкіру, якщо ми неправильно підходимо до цього питання схуднення. І так. Пані Олено, знаєте, захоплююча історія, тобто ви одна з тих людей, яка спробувала до того, я просто недавно проводив декілька інтерв'ю також з учасниками, які деколи там були зі мною 3 місяці, дехто був рік, а дехто продовжує там вже продовж 3 років. І знаєте, і вони кажуть, що їм поталанило, що вони не пробували раніше нічого. Ну, тобто, якісь там, можливо, перешкоди, типу, поставити собі лишній кусочок тортика в рот, та? Тобто, в них не було якихось дієт, не пробували. Ви кажете, що ви були принаймні на декількох дієтах, тобто, ви озвучили одну. Скажіть, будь ласка, вона вплинула на ваше психічне здоров'я, ви сказали, тобто, а фізичний результат, тобто, які ви успіхи отримали від тих дієт, які ви знайшли, ну, раніше до того, як вступити в раціональне харчування? Мені кето трішечки допомогло в тому плані, що я стала менш залежна від солодкого. Тому що я саме основну свою думку загубила. Це я була страшна, в мене була страшна залежність від солодкого. Якщо ще коли ми іммігрували, ми 4 роки вже проживаємо в Америці, а до того, що як ми жили в Україні, якщо в нас починався ранок, наш сніданок починався, це було обов'язково щось солодке. Якщо чоловік на сніданок мені там не купив нам якогось печива до чаю, або цукерків не було, то можна сказати, що день пропав. Ну, це залежність. Це так само, як алкоголічна залежність, як наркотична залежність, так само харчова залежність. І всі ці наші звички ми самі собі формуємо. І що саме основне, що ми формуємо також ці звички в наших дітей. Що їсть мама, що їсть тато, те їдять діти. Знаєш? І от я забіжу трошечки вперед. Коли в мене була 1,5-річна дитина, коли я стартувала на раціональному харчуванні, то моя дитина їла і салати, і листя салату. Ці, знаєш, такі мікс-салат. І моя дитина їла і перець, і селеро, сельдірей, і, ну, ягоди, це наше раціональне, і горішки їла. Ну, все їла. 1,5 року дитина їла все. І до цих пір їсть. Вона дуже любить овочі і оці різні такі зеленину, це все. То що я хочу сказати, що в мене була залежність від солодкого. Знаєш, і якби стрес це заїдала солодким, а якась радість заїдаєш солодким шматочком тортика, це все. Кето мені допомогло зменшити цю залежність, десь на процентів 50, напевно. Тому що там не можна їсти углеводів, там навіть не можна їсти і фруктів, знаєш, таких от. І що саме хочу тут також основне сказати, що я понаслуховувалася от таких відео всяких. І я сама за це взялася, не знаючи, як працює мій організм, не знаючи своїх, можна сказати, аналізів, не знаючи своїх плюсів і мінусів підходу до кето.
тому що це дієта, яка така, вона має також собі якісь такі наслідки, вона також має. І я побачила, знаєш, дійшло до того, що навіть що коли я після любого прийому їжі, в мене дуже сильно крутилась голова. Я не знаю, яка причина це була. В мене були дуже сильні голову, такі кружіння, що я були моменти, що я просто боялася їсти, бо я думаю, зараз знову почне крутитись голова. А сестра моя постійно, от, наблюдаючи всю цю картину, казала, ну дивись, каже, ти себе мучиш, результату нема. Ну, бо я ще допускала деякі помилки в цьому. Ти себе мучиш, каже, результату нема. І каже, і ти себе вгрубляєш. То це не то, каже, ти, що, це не твій шлях, тобі щось треба інше. Вибачте, я... уточнення, скільки часу ви були на кето? От коли ти прийшов пік? Дивись, я почала десь в вересні. Ну, кето, певно, не любить зривів. На кето не можна, коли ти їш, ти знаходишся в стані кетозу, а потім закусила тортом. Так не можна. Кето не любить цього. А в мене таке було, знаєш, час від часу підемо, там, візьму собі, наприклад, меню, навіть в ресторан підемо, візьму собі меню кето-кето, а ще зверху десерт, знаєш. І от побачила, що, знаєш, що, ну, якби це не моя фішка. Я чогось не знаю, а багато вчителів, там, хто рекомендував дуже кето, вони хотіли, щоб до них підписатися на їхню програму, на їхні курси, тому що там треба було приймати ще деякі вітаміни, допоміжні речовини, які би тобі допомагали, щоб в тебе не було застою жовчі, там ще там щось, тому що там добрячий відрізок часу ти можеш не їсти, так як ти насищаєш себе жирами цим всім. А в цей період, якби я так розумію своїм розумом, що в нас жовч, да? Виходить, що буде страдати жовчниці, ця вся система з протоками цими, і може бути утворення камнів дуже сильних. І от таке, не знаю. І я тоді, як тобі сказати, ніби спочатку я взялася, а потім побачила, що ні, я просто себе вроблю. Я вроблю свій гормональний стан, потім були зміни в мене в жіночому здоров'ї моєму, також були зміни на кето. Знаєш, так, можна сказати, що ще трошки були б проблеми вже, не знаю як. Можливо, через те, що я була не до кінця обізнана в цій сфері. Зрозумів. А якщо уточнення, наприклад, от ви стартували, так? От ви з кето стартували, потім позиція сходу. Скільки часу ви там були? Десь 3 місяці, ви кажете, так? Десь так. Три місяці. За 3 місяці. Ось прийшов цей кульмінаційний момент. Ви побачили говорячу голову євродієтолога десь там, якісь мережі, чим ви не знайшли? І з якою вагою ви до мене прийшли? Ой, вага була велика. Велика вага була. Дивись, я тобі розкажу. Як це все було? Я постійно направляла свої думки і мислення, і я казала, Господи, поможи мені поміняти своє життя. Поможи мені в цій сфері змінити своє життя. Поможи мені, тому що дай мені людину, яка би мене провела, яка би мене навчила. І мені в цьому плані потрібно було виходити вже з своєї зони комфорту. Знаєш, починати щось міняти, щось починати змінювати. Але щоб поміняти і змінити, потрібно знати, як це правильно зробити. Знаєш? І я побачила перший раз твоє відео, я побачила в Фейсбуці. Мені здається, що це були такі коротенькі відео. І вони мене дуже, як тобі сказати, вони мене зачепили. Зачепило те, що я побачила, що це не просто якийсь там блогер рекламу робить, знаєш, як там схуднути. А я побачила, що ти дійсно розумієш. Розумієш те, про що ти переконливо нам це, як сказати тобі, показував. Ти, можна так сказати, ти говорив, якщо хочеш, я тебе навчу. Якщо ти хочеш змін, я тебе навчу, я тебе проведу, я тобі допоможу, підкажу, як це має бути. І я так лежу і собі думаю, Господи, невже це мій шанс? Що мені робити? І тут я так... Пам'ятаю всі сплять, я вночі думаю, так, писати, не писати, так, ні, думаю, буду писати. Я пам'ятаю, пишу, Ростиславе, добрий вечір, я би дуже хотіла, але я не можу сама, допоможіть мені в цьому. І буквально на другий день до мене подзвонив куратор, зі мною зв'язалися вже, і ми обговорили вже далі всі ці процеси.
Вага в мене була велика. У мене вага була 124 кілограми. Хоча до того я вже схудла на 10 кілограм. Після пологів шостої дитини, після того, що в мене були дуже сильні стреси з хворобою моєї доньки, вона була саме в рецидиві, рецидив, чи як правильно, да? На фоні стресу в мене вага взагалі не зрушувалася з місця. І я так пам'ятаю той момент, коли я дивилась на себе в дзеркало і говорила: «Господи, невже мені так, як жінці, прийшов кінець вже? Невже от що я там бачу, от так я маю вже виглядати до кінця свого життя?» І слава Богу, що Бог дав мені якось і тебе на шляху, твою програму і той курс, який ти підібрав для мене. Дякую вам. Тобто ви прийшли з вагою 124 кілограми. 4 кілограми. Ось, якщо так випередити зразу, ми з вами працювали 9 місяців, отримали результат, діючи, який результат ви отримали на виході? Ми з кільком кілограмами от вийшли? За три місяці я скинула 7 кілограмів. Ну це, ти знаєш, мені було важко, тому що попри всі ті, мій графік робочий, тому що в мене велика сім'я, і треба було ще десь себе вклинити. І я скинула 7 кілограмів, але вони були помітні. Мені посторонні, наприклад, в квітні в нас було весілля сина, в квітні я ще була отих 126 навіть кілограм була, на курсі записалася 124. А вже в серпні, квітень, в травні ми стартували, можна сказати, що ми на початку червня стартували. А в серпні вже було помітно, от навіть тих 7 кілограмів було помітно. Ну, я вірю, що це пішло не 7 кілограмів води, а дійсно 7 кілограмів жиру пішло. Просто тому що почали замічати вже люди добре зі сторони, знаєш, що вже і говорити мені, що таке, що ти робиш, що вже помітно, що щось ти міняєшся. Я хочу сказати, що курс, розроблена програма, розроблене харчування, а далі вже наш шлях. Залежить вже від нас, як ми будемо працювати. Тому що є моменти в житті, які ніхто за тебе не зробить. Ніхто не підкачає твоє тіло, ніхто за тебе не піде в спортзал. Ніхто за тебе не прочитає книжку. Ніхто за тебе не збагатить твій багаж знань. Є моменти, які ми маємо зробити самі. Пані Олено, а чому ви поновлювали постійно супровід зі мною? От ваш такий гарний результат, ви були на 7 кілограм схудли за 3 місяці, раніше у вас були супротиви схудені, тобто вага там, ви казали, то стояла, то самопочуття було погіршене. Чому ви вирішили далі продовжувати? Тому що я хотіла ще більш, закріпити свої знання хотіла, і результат я хотіла більший. Я прям поставила ціль собі, знаєш, там 20 кілограм схуднути там. Ну, поміняти себе. Я постійно продовжувала, тому що я хотіла ще результат побачити. Через то я постійно оновлювала курс. Зрозумів. Пані Олено, давайте проговоримо по здоров'ю. Та? Ви от вийшли тоді з кето-дієти, натрапили на Ростислава Романіва, зв'язалися з вами наші куратори після того, як ви подали заявку. Ви війшли. От та перша програма. Ви були здивовані, що вона така габаритна? Ну, тобто, об'єми їжі, які треба було з'їдати. Вас не здивувало, що ви... Куди я потрапила? Здивувало. Так, я... Так. Це, дійсно, здивувало. І здивувало те, що наскільки треба було багато їсти нам зелені, наскільки нам треба було багато їсти насіння, льон, наприклад, насіння льону, гарбузове насіння, різного типу насіння. Знаєш, тому що в повсякденному житті ми на такі продукти ми не звертаємо речі, уваги своєї. А коли ти дивишся в раціон, своє меню, ти бачиш, що такі, знаєш, цікаві продукти прописані, на яких ти якби в повсякденному житті не звертаєш уваги. А вони є в цьому. І коли ти потім знаєш їхню цінність, яку вони несуть для твого організму, як вони можуть відродити тебе,
І ти розумієш, що дійсно ти не знав цього. По вашому меню, так, тобто ви прийшли з кету, наскільки я розумію, тобто ви дивилися з великою кількістю блогерів, а в мене спілкували з вами про доктора Берга з великою повагою відношусь до людини. Так. Стимулює людей до змін. Я впевнений, от зараз, в тому, що все працює. Ви кажете, в кожної людини воно працює по-окремому, і тут треба індивідуальний підхід. Як змінилося ваше здоров'я? Ви сказали, що ви прийшли, наприклад, з кету, ви побачили, як це впливає негативно на ваше здоров'я. Які покращення ви почали відчувати впродовж раціонального харчування? Можете з нами поділитися? Так, звісно, можу. Це прийшла легкість. Перш за все, це прийшла легкість в кишково-шлунковому тракті, можна так сказати. Не було таких проблем вже, наприклад, ні печії, ні там діареї, такі взагалі, ні вздуття, абсолютно таких проблем не було. Ну все десь поділось. Ну і до того в мене не було, але його не стало взагалі, можна так сказати. І я побачила, знаєш, більше, якби більше прийшло енергії мені, легкість прийшла. Тому що я підключила в свій раціон велику кількість салатів, на які я раніше навіть не звертала уваги. Знаєш, що нам потрібно стільки їсти зелені, там салатів, петрушка, цибуля, там, наприклад, перець, знаєш, ну то там є салат, то є салат, а нема салату, то і без салату поїмо. І мене, я не звертала увагу на цінність цих продуктів. І прийшла енергія, прийшла якась така радість, знаєш, якась легкість прийшла, бажання жити прийшло, тому що ти поставила ціль. Я пам'ятаю, я йшла з дітьми на прогулянку, там, наприклад, там якийсь футбол ми грали, появилась більше якась така активність. Сльозки жабеня п'ємо, коли повністю сходить місяць. Це буде добре. Відкриваючи саму чакру там до небесної хмарини. Ну, люди думають, що є якийсь один ритуал. Так? Ви зараз робили акценти на зелень, на салати, на інші продукти. А ось, чи я говорю правильно людям, що кажу, треба поєднувати продукти. Нема змісту, щоб буде їсти багато зелені, і паралельно у вас не буде хорошого засвоєння зелені. Це дуже, ти абсолютно маєш рацію на 100%, а може і на 1000%. Тому що, так як ти сказав, немає якогось одного такого продукту, так само немає якоїсь такої фізичної одної вправи, що ти маєш схуднути в якійсь частині тіла, тому що наш організм схудне повністю, знаєш. Він худне повністю. Ну, якщо ми робимо акцент, наприклад, на якусь частину тіла, там, хочемо руки підкачати чи ноги, то це вже інша справа. Так само тут, дивись, мені сподобалось те в меню твому, яке було приписано, що там є або. І ти з цих собі продуктів можеш скласти дуже крутий раціон. Ти можеш скласти, наприклад, сьогодні ти вибираєш з тої лінії, так, наприклад, гарбузове насіння. Завтра ти вибираєш насіння, там, наприклад, ще якесь інше. Або сьогодні ти льон береш, завтра ти береш насіння соняшника, післязавтра ти ще щось береш. Ти собі сама регулюєш вже своє меню. Ти собі сама, сам собі, як кажуть, сам собі режисер, ти сама собі складаєш свою тарілку. На що в мене дуже, знаєш, дуже часто не вистачало часу, іменно отак естетично гарно скласти тарілку свою. В голові вони були ці ідеї, але просто по часу я дуже не встигала. І коли ми починаємо поєднувати всі ці продукти, наприклад, в мене до цих пір авокадо, так само насіння, різні насіння в мене постійно, вони стабільно є, так само зелені є. І навіть не будучи вже зараз на супроводі,
все рівно в пам'яті ж залишилося. Так само і в мене був перший курс, в мене я роздрукувала собі програму, щоб складати меню. І хоча ніби зараз я вже не працюю, да, з тобою, але воно в мене все залишилось, і я ще собі знаю, я собі можу контролювати, я собі можу регулювати. Мені дуже ще спочатку було дуже, знаєш, такий незвичний сніданок був, яблуко або груша, і там потім йшло або горішки, або чорний шоколад. Я пам'ятаю, мама в дитинстві постійно говорила, що вона голодний якби шлунок, або на щасердя, як кажуть, не можна їсти там яблука або груші, щоб не як там шкірка якась не десь до нас не прилипла чи ще щось, щоб проблем не було. Ну я тобі скажу, що це була така легкість, це був такий суперовий сніданок, легкий. А далі вже обід, він вже був такий, знаєш, насичений, там стільки салату треба було до кінця, де інколи ти просто не могла з'їсти все. Але зараз до обіда я повернуся, що мені дуже подобалося в обіді. І що я тобі, за що я тобі дуже хочу подякувати, це за те, що ти підключив сніданок, що ти підключив раціон чорний шоколад. Тому що коли людина залежна від солодкого, і тут, знаєш, більшість дієт, що коли ми на якусь дієту там взагалі не дозволяють солодкого, так, наприклад. Коли людина залежна від солодкого, то, знаєш, той чорний шоколад, він для неї на ціну золота виходить тоді вже, знаєш, краще, як шматочок торта. І ти радієш від того, що, вау, класно, сьогодні собі на сніданок з'їм там 20 грам чи 17 грам шоколада чорного. Воно вже, в тебе вже автоматично настрій від того підноситься, що ти з'їш шоколад. От хотів вас запитати, ви говорили про настрій. Мені дуже от цікаво, так? У вас була кето-дієта, ви за 3 місяці скинули 10 кілограм. Ні, 5 кілограм. 5 кілограм. 5 на кето. 5 скинули, так? Mm-hmm. На кето скинули 5 кілограм за 3 місяці. На раціональному харчуванні скинули 7 кілограм. При тому, що у вас було кардинально різне харчування. Тобто, так. Навіть більше ви їли, чим ви їли, наприклад, тому самому кето, і як ви їли ті продукти, які на кето заборонили. Так? Так. Мені цікаво, яка була різниця для вас? 5 кілограм і 7 там недалеко кілограми, так? Ну, 2 кілограми, плюс мінус. Mm-hmm. В принципі, після кето ви вже на раціональному ви могли більше скинути. Бо якщо ви прийшли просто без попередньої дієти, там могло би бути 8-9 кілограм через очистку лімфатичної системи та кишківника. Але яка результативність була в кето, тобто вага лише там, ну, якщо дивитись на неї, не зовсім цікавий показник. Так само в раціональному харчуванні не зовсім цікаво. От що ви там отримали, а може і втратили, не отримали, а там отримали і от який баланс? Що ви можете сказати стосовно цих двох парадигм? Ти втрачаєш на кето, ти втрачаєш такі, дивись, можна так сказати, ягоди, це амінокислоти наші, так? І ти втрачаєш, наприклад, фрукти. Втрачаєш ягоди, я так само боялася їсти ті ягоди на тому кето, тому що я не знала, як це правильно робити. Я знала, що там потрібно їсти жири. Я бачила раціон приблизно, ну, блогерів, там меню на день. Знаєш, це була така тарілка, яка складалася переважно жирів, такої там яйця смажені на маслі, так само авокадо або якесь там м'ясо жирне, там все. І це все йшло без вуглеводів, знаєш. А що, я багато чого втрачала. Я втрачала, ну, я тобі кажу, всі такі основні, як тобі сказати, продукти, які необхідні для нас в раціональному, в комплексному харчуванні. Получається, що ми там вибрали щось одне і стараємося заради цього схуднути, наприклад. А те, що в мене, наприклад, і в настрої дуже зміни я такі бачила в своєму настрої. Прямо як психічне здоров'я моє підхиталося. Я розумію, що я порушила щось. І я дуже рада, що я вчасно звідти спригну. Знаєш? А якщо взяти паралель раціонального харчування, то може нас будуть чути жінки, які не можуть, наприклад, завагітніти, або які мають проблеми в жіночому здоров'ї. Оце вам треба сюди. Тому що тут завдяки харчуванню, завдяки мікро-макроелементам, всім цим складникам, які знаходяться в продуктах, які ти приписуєш,
ми повністю можемо встановити своє здоров'я, свій організм, навіть психічне здоров'я, тому що, наприклад, в мене дівчинка має аутизм, і це напряму зв'язано, що її настрій напряму зв'язаний ще з тим, що вона їсть. І що саме цікаво, що в Америці таким дітям в школі дають і газовану воду, кока-колу, і чіпси, наприклад, щоб, можна сказати, дітей підхвалити за їхні досягнення, вони там їм вручають чіпси, солодощі, цукерки, пепсі-колу, кока-колу. Ці продукти взагалі таким діткам протипоказані. А тут не звертають увагу на це. До речі, Америка, вона дуже сильно страдає тим, що люди, дуже багато людей з надлишковою вагою, надмірною вагою. І я, знаєш, я собі сама задала для себе запитання, що робимо? Отак я собі дивилась на себе в дзеркало і сказала, що робимо? Махаємо отак просто рукою і йдемо по накатаній вже дорозі просто вниз. Одежа, одяг в Америці є на дуже великих розмірів. Безмежних розмірів. Дуже гарна одежа. Вони шиють одяг. Але просто суть в тому, що робимо. Чи ми йдемо далі вже отак, просто вниз спускаємося, набираємо вагу 130, 140 і так далі. Чи ми беремося за себе, беремося щось зміняти і змінювати себе. Так само тут можна змінити себе фізично, тіло своє змінити в будь-якому, в такому звичайному магазині можна придбати собі засоби для фізичних тренувань, спортивний одяг, спортивні там кросівки, там різні такі приналежності для спорту. Дякую вам, що поділились. Пані Олено, скажіть, будь ласка, чому ви обрали персональний супровід зі мною, а не взяли, наприклад, з куратором? Просто багато людей, які не довіряють новим методикам, ну, для вас раціональне харчування погодьтесь, це було норм. Ви знали багато людей, а тут хлопець щось обіцяє без голоду, без пігулок, без спортивного харчування, без гормонів, це на порушок позавтра. В принципі, можна було взяти собі там пробний, дешевий паперів там, з куратором, та, чи можливо я сам пакет. Чому ви от взяли зі мною? Чому я просто потім знаю, як ми переписували глибокі розмови, супровід, та відігра важливу роль. Як ви це бачили на старті? Чому була така довіра? Дивіться, чому в мене була така довіра до тебе? Тому що я вже сама з собою вже втомилась. Розумієш? Сама з собою я втомилась. А коли я почула відеоролики твої, коли я побачила, що воно звучало переконливо, ти збоку якби виглядаєш, людина вміє і знає. І вона може тобі допомогти в цьому, тому що вона абсолютно впевнена в тому, що вона робить. І це по-перше. По-друге, ти сам являєшся для мене взірцем того, що, ну, якби, коли ти дивишся на людину, ти розумієш, що за цими плечима, це стоїть велика праця. Погодься, що за цим стоїть велика праця. Змінити своє тіло, привести себе в відповідну форму. За цим стоїть праця. А на превеликий жаль, можливо, комусь і не сподобається те, що я зараз скажу, що повненькі люди, вони ліниві люди. Вони ліниві. Знаєш, вони постійно себе вигоражують чимось. І от в нас не відбудуться в нашому житті зміни до тих пір, поки ми себе будемо постійно оправдовувати. Коли людина себе оправдовує, в неї мало що вийде. Але якщо вона бачить, наприклад, вона визнає свою проблему, вона визнає, мені потрібно, тому що я не вмію сама, мені потрібно, щоб мені допомогли в цьому плані. От тоді будуть результати. Тоді буде результат. Інколи, ти знаєш, в житті так буває, що ти ніби хочеш, стараєшся, і ти не розумієш, чому в твоєму житті відбуваються якісь такі зміни, які руйнують тебе майже під ноль. А ти потім дивишся і думаєш, вони, напевно, проходять для того, щоб побудувати з тебе щось нове. Знаєш, зруйнувати повністю і створити потім щось нове з тебе. Щось прекрасне. Ви праві. Велика думка. Дякую вам за те, що поділились.
ви надихнете, я впевнений, велику кількість людей. Я би ще хотів от зараз підсумувати в раціональному харчуванні, щоб ми той блок закрили, так, здоров'я. Ви казали, що у вас був гастритик, чи я, скажімо так, рефлюкс, тобто шлунок деколи себе давав про себе знати, так? Після того, як ви прийшли раціональне харчування, ви сказали, що ви забули про це. Це так? Забули. Так, так. Дивись, не було абсолютно ніяких проблем. Є, наприклад, люди, яких є проблеми з туалетом, наприклад, які по декілька днів не ходять в туалет. Тут, наприклад, на цій системі, ну, люди забудуть за таке, що там ти не можеш сходити там, наприклад, в туалет чи ще щось. Тому що, якщо ти від це все будеш дотримуватися, все вийде. Саме головне, знаєш, не... Є дуже цілеспрямовані люди, в яких все, от поставили собі ціль, і в них вийшло, поставили собі ціль, і в них вийшло. А є люди такі, наприклад, як я. От ніби поставила ціль, хочеш ти до неї, але ти бачиш, що твої кроки, вони дуже такі, знаєш, дуже повільні. І пам'ятаєш, як я писала навіть, невже можна равлика судити за те, що він повзе? Невже можна його судити? Ну це ж його такий рух, його таким створив Бог. Але він повзе, це його рух. Він не стоїть на місці. Він повзе. Понімаєш? І потім подивишся, як тако подивишся, дивишся, він такий гарний кусочок, вже такий, знаєш, таку відстань гарну, вже він відповз в своєму темпі. В своєму темпі. І я ще хочу тобі сказати основне, що на це раціональне харчування я ще й підсадила свого чоловіка. Чоловіка, так, і він згадує ці моменти, коли ми тоді були, знаєш, на цьому харчуванні. Він їхав на роботу, він собі брав лоточок нарізаних груш або яблук. Груша і яблуко, насіння було гарбузове насіння і горішки. Це був його сніданок. І що я хочу зауважити, що в нього почали зникати папіломи. Почали всихатися папіломи на шиї, знаєш, на тілі, там, де були папіломи, вони почали зникати. І це, я кажу, це були такі, знаєш, прекрасні моменти, тому що ми почали в своє життя щось вводити нове, яке до того часу ми не звертали уваги на те все. Хтось думає, знаєш, що він там, якщо малесенько таку кількість з'їв їжі, значить, от він переможець, він чемпіон. Тому що він з'їв сьогодні мало, знаєш? А то, що він не додав собі, а потім воно візьме все з тебе, це ногті, там, шкіра, гормональне, особливо для жінок дуже, дуже небезпечно так шуткувати своїм здоров'ям. Дуже небезпечно. Можна запитати про лайфхак? До мене деколи жінки приводять своїх чоловіків. Мами приводять своїх синів, 20-30-річних. Та? Кажуть, мені треба, щоб він схудив. Він каже, я не хочу. Треба, щоб він схудив. Ось, ну, у них мотиви різні, хтось хоче на видання, хтось хоче там ще щось, ну, системи різні. Як же ж вам вдалося чоловіку допомогти доторкнутися до раціонального харчування? Як він замотивував? Ну, бо все ж таки, у нього стиль харчування був інший. Так, дивись, він побачив, що я щось хочу в своєму житті міняти. А в нього також лишня вага, якби є. І він побачив мій запал, мій настрій. Знаєш, мій драйв. І він каже, я також хочу спробувати. Давай разом, поможи мені. І ти знаєш, Ростику, що ми кажемо, я хочу, щоб мій син схуд. Питання інше. Хто привив синові ці харчові звички? Хто привив? Не ми привили. Я пам'ятаю, як в мене був маленькі діти, я йшла з ними на прогулянку, я брала 20 гривень і купувала цукерки, пташине молоко, я купувала вафлі, я купувала солодощі. Чому я це робила? Тому що я сама це їла, розумієш? Що я хочу сказати, що ми є прикладом для своїх дітей. І часто не потрібно навіть багато слів. Вони дуже гарно нас підсікають. Коли я виходила на вулицю, щоб робити там фізичні якісь такі свої вправи, це я підключала сюди стрибки на скакалці, потім ще там в мене ще такі гантельки були, ну, там ще такий тренажер був. Я нічого не говорила своїм дітям, вони просто ставали біля мене, робили те, що роблю я. Розумієш? Я включала, наприклад,
відео з тренуванням. І вони ставали і робили біля мене. Знаєш, зараз так само в мене є ще такий хлопчик підлітковий, вік 12 років. Він також побачив, що йому треба трошечки своє тіло привести в порядок. Він каже: мам, що мені їсти, що мені робити, як мені? Я кажу: діти, от як би в житті не склалося, але ми не повинні своє тіло занедбати, тому що є такий вираз, ми те, що ми їмо, і якби по тілу можна оприділити характер людини. Знаєш? От так. Так би, знаєте, от, якщо б було легко там отримати тіло в тонусі, та, то всі би ходили з пресом, і мали би всі стресостійкість дуже високу, ніколи б не було війн, всі би були щасливі, і всі би були в мирі та в любові. І от це така місія, яка би нам всім допомогла стати добрішим у світі, мені здається. Так. Питати. Ви в Америці. Раціональне харчування я впроваджую в різних куточках світу, на різних материках. Італія, Венесуела, Аргентина, Лондон, там, Великобританія, точніше, та? Іспанія, Україна. В Америці. Як там по фінансах раціональне харчування? Дешево, дорого, зручно, незручно? Ростику, дивись, я 3 місяці, оплата за 3 місяці курсу – це один похід в ресторан. І коли я, ти знаєш, я навіть тобі тоді хотіла написати, що тобі треба трошки свою працю цінити краще. Тому що я зважила, думаю, так, один похід в ресторан і... Чи купити собі курс на 3 місяці, знаєш, з супроводом тренду, ну, вже якби спеціаліста, ліцензованого. Знаєш, я колись прочитала під коментарі, що от прям євродієтолог. От, типа, прям. Я кажу, та, прям, тому що от дивись, я в Америці, і тут, якщо ти не будеш мати їхньої ліцензії, ти працювати не зможеш офіційно. Ти маєш мати їхню ліцензію. І я знаю, що це таке. Я ще напряму не я знаю, що це за цим стоїть велика праця, тому що тут треба вивчити мову, далі здобути освіту, треба захистити свої знання, знаєш, щоб отримати ліцензію. Це велика праця за цим стоїть. І в Америці це стоїть один похід в ресторан. І що я тобі ще більше скажу, зараз у нас тут є такий заробіток, якби підробляють, це DoorDash, розвозять їжу. Знаєш, от люди замовляють в інтернет собі їжу, а ти її розвозиш. І дуже багато наших іммігрантів, перша їхня робота – це оцей DoorDash. Вони розвозять, влаштовуються на роботу і розвозять їжу людям. І ти знаєш, коли саме кращі закази відбуваються, в якій половині дня? В 2-3 години ночі люди замовляють Макдональдси отакими паками здоровими. Макдональдс. І кажуть, є такі люди, що вже навіть не можуть вийти до дверей, щоб той Макдональдс забрати. Знаєш? Ну, все дуже доступно. Чому еміграція так вплинула на нас в плані такому, що ми набрали лишню вагу? За місяць я поправилась на 8 кілограмів. Тому що коли ти в Україні, наприклад, купувала одну баночку пепсі, то тут ти купила 36 баночок пепсі за 6 доларів чи за 5 доларів, не пам'ятаю вже. 36 чи там 32 баночки, ну, якби йде в упаковці, знаєш. І коли ти приїжджаєш в таку країну, де все таке доступне, в тебе починається реальний такий жор. Ти хочеш все попробувати, ти хочеш все. А на калорійність не дивишся, що тут ще саме цікаво. Знаєш, тут в кожних продуктах, мені здається, навіть в молоко додають цукор. Мені здається, навіть м'ясо має якийсь смак такого цукру, я не знаю. І американці, вони дуже залежні іменно від цукру. Тому що навіть якщо ти береш якийсь, наприклад, кофе, ти береш, замовляєш, і ти говориш, що мені без цукру, то вони так на тебе дивляться, типу, як без цукру кофе? Як без того сіропу випити кофе? А ті
сиропи, які вони додають, вони дуже калорійні. Там дуже там столова ложечка, то сироп має 35 калорій, а вони можуть наляти півгранятка сиропу в той напій. Вони, знаєш, це постійне таке формулювання такої цукрової звички, цукрової залежності від продуктів. І через то тут так надмірно люди страдають лишньою вагою. А от скільки коштує вам наповнити холодильник? Ви тільки що розповіли цікаво, так? Про те, що люди там тратять гроші, платять доставку, плюс продукти з Макдональдса. Багато вважає їх дешевим. Бо, кажуть, як краще буду так їсти, то дешевше, так? От національне харчування в Америці. Вам скільки коштувало, щоб наповнити холодильник? Чи це було для вашої сім'ї дорого, чи нормально? Чи взагалі ви здивувались, що можна вибирати продукти і коли, ну, колись вибрати собі дорожчий продукт, колись дешевший? Як це у вас відбувалося? Дивіться, тут не проблема холодильник наповнити в Америці. Ну, приблизно, я навіть не знаю, як порахувати по тижнях, так, наприклад, по тижнях, тому що ми скупляємо продукти, коли вже там у нас якби при можливості, при потребі, щоб вони не псувалися в нас. Ну, $200-300, я думаю, можна гарно заповнити холодильник. Це будуть і овочі, і фрукти, і зелень буде, і сир буде, і риба, і м'ясо. Десь так, 200-300, можна, інколи деколи є, що і до $500 потрібно, щоб, ну, дійсно заповнити не на тиждень, а хоча б на 2 тижні. Так. Ми взяли таке елітне меню, там риба, та, тобто беремо морепродукти. Ось, якщо, наприклад, подивитися, ви відчули, що можна балансувати в раціональному харчуванні? Тобто можна і для низьких чеків, та, доступно харчуватися, так, по ринкових цінах, і можна собі дозволяти більше. Так, як ви могли собі дозволяти більше, і хтось, наприклад, нижче. Тобто, чи є такий шанс людей, ну, не платити там, як ви, елітний лист закуповки, закупівлі, так? Дешевше. Звісно, тому що ці продукти, які, дивись, я інколи навіть заздрю людям, які живуть в Україні, тому що вони їдять по якості кращі продукти, як ми в Америці. Розумієш? Тому що тут я тобі навіть не можу передати, як я сумую за цим смаком такої помідори з України, з городу, знаєш, з маминого городу. Так само огірок з маминого городу. Звісно, що можна, тому що, дивись, в раціон входить і кисла капуста, і насіння соняшника, насіння льону, насіння гарбузове, насіння, хіба морська капуста, хіба таких продуктів нема в Україні? Звісно, що вони є. І знаєш, проблема в чому? Проблема в тому, коли ти не знаєш, що ти маєш їсти, от тоді страждає твій гаманець. Коли ти не знаєш, що маєш їсти, ти просто от купляєш, бо його там треба, чи не треба, а потім бачиш, що воно псується в тебе. А коли в тебе є по списку, знаєш, меню, наприклад, по списку, ти собі вже вибираєш, що тобі потрібно. Ну, овочі, фрукти тут, ягоди так само, тут є круглоріч. Чеснок в Америці, і тут доступна ціна його, доступна. Це не дорого є. Ви ще не наголосили по смаку, та, тобто ви сказали смак томатів. Я би хотів вас запитати взагалі, от смачне харчування, та? От смачно їсти. Чи вам вдавалося в раціональному харчуванні смачно їсти? Ось, чи там було щось таке, що взагалі не можна було поєднувати? Бо я ж вам надсилав, пам'ятаєте, картинки, фото, тобто... Пам'ятаю. Дружина, коли вам надсилали там рекомендації, закриті рецепти. Так, так, так. Вам покращити візуальний ефект їжі. Звісно, що вдавалося. Звісно, що вдавалося. Просто, що мені, знаєш, що мені трішечки не вистачало часу естетично гарно це все оформити. Так, як було оформлено на ваших тарілках. Знаєш, дивишся на тарілочку, от що людина їсть, і ти вже також можеш зробити аналіз. Можеш зробити аналіз. У мене навіть було, знаєш, я помічала не раз, от дивишся на тарілку, а там чого тільки нема, особливо, коли там ти в гостях десь, або в нас тут в Америці фуршети, знаєш, ти береш тарілку, йдеш собі, просто набираєш їжу, що ти там хочеш. Там собі. От так, тут нема так, як в нас в Україні накривають стіл і все порційно ставлять, знаєш, тут фуршет поставили, і ти собі вибираєш. І інколи ти подивишся, що на тій тарілці, що там тільки нема на тій тарілці, знаєш. Думаєш, ну це ж все ще треба з'їсти, або люди їдять це все.
А тут от естетично воно так було, знаєш, гарно. Так. Я пам'ятаю, як ти скидав мені свої тарілки, і я навіть дивувалася, як можна з таких продуктів, от овочів, фруктів, створити таку красу. От як так можна? Значить, воно тут спочатку. Дуже сильно надихнуло. До речі, розтику я зараз практикую. Я тобі говорила, що мені прийшла така якась думка, що нічого так наш організм не зцілює, як сон і голод. Я не знаю, чому так прийшло. Але в моєму випадку, я помічаю, що мені от потрібно робити розгрузки. Потрібно робити хоча б два рази в тиждень такі дні, щоб розгрузити себе від їжі. А харчування раціональне мені помогло в тому, що я раніше, знаєш, я голодувала, дійсно не їла, і мене потім дуже сильно боліла голова взаді. Можливо, там якісь судини звужувались, не знаю. На раціональному харчуванні, знаєш, що я роблю в ці дні? Я собі збиваю коктейлі, смузі-коктейлі. Туди входять петрушка, селера, авокадо, можна чорнослив, огірочки, зелене яблучко, все, що тільки є, знаєш, отаке, зелені продукти. Ягоди так само. Я роблю свої коктейлі такі. І от на цьому коктейлі я ще можу додати насіння льону там або різні насіння. І я на такому коктейлі собі роблю таку розгрузку. І я тобі скажу, що я себе почуваю не то, що чудово, а причудово. І в цей день мені хочеться так йти в зал і так фізично дати таку собі активність. Знаєш, просто я не знаю, звідки приходить така енергія. От особливо в той день, коли ти робиш от таку легку розгрузку якусь, я не знаю. Воно для мене, воно мене зцілює. Знаєш? Мене запитували, казали, Ростику, чи можу там тренуватися, чи це зараз обов'язково, бо в мене то нема часу. Я вже не пам'ятаю саме, які були у вас аргументи. Я кажу, вам не потрібно зараз форсувати. Ми коли лише розпочинали раціональне харчування, кажу, ви можете не тренуватись. Вам головне зараз наповнити ваше тіло мінералами та нутрієнтами. Тіло саме вам дасть сигнал, коли. Так. Ось. І от те, що ви зараз відчули, це тіло вам сказало, от коли. Тобто, якщо у вас, наприклад, дефіцит магнію, ви прокидаєтесь кожного ранку, і дефіцит лише збільшується, відповідно, знаєте, як ваш банківський рахунок, ви дивитеся, наприклад, на нього, так? У вас точно, можливо, колись були в житті мінуси, дай Бог, щоб ніколи не було, та, але якщо були мінуси, кредити якісь, то воно давить, воно тисне, і в організму так само. Тобто, марафонці професійні можуть померти на свої там дистанції, просто не випивши там магнію достатньо чи калію, так? Тобто банальні деколи речі. І коли ви наповнюєте, постійно підтримуєте, тіло таке каже, а я можу поділитися. От з пані Оленою поділюся. Це от моя власниця, я нею, вона мене наповнює, а я їй даю тоді енергію. Так, так, так. Гуляємо, робимо, що хочемо, так? І ви можете 2-3 дні не їсти, у вас вистачить запасу буферної зони. Коли люди систематично себе б'ють по нозі молотком, такі, чого мене нога болить? Так? Ну, наприклад, так. Це безглуздо, коли постійний дефіцит, і людина ще йде в голодування, ще приносить проблеми в тілі, тіло розуміє, ну і так не густо, а ще взагалі нічого не приходить. І я це розтик, і я це пройшла. І я це пройшла, ще будучи в Україні. І я почула за інтервальне голодування. Знаєш? І я собі подумала, класно, ну попробую. Два рази в день треба було їсти. Два рази в день. Не знаю, чи, яка має бути твоя тарілочка, який має бути склад продуктів. Я взялася за це. Я тобі скажу, що результат був, я почала хутнути. Ну я пам'ятаю, ти в голоді засипаєш, думаєш, ні-ні-ні, завтра, вже завтра. Ну таке знущання. От я досить назнущалась над собою, я рахую так, знаєш. То ти не їш, то потім в тебе зажори. Або знаєш, коли ще ти сидиш, їш, і ти розумієш, а колись там схуднув. А і ти починаєш від цієї думки ще хуже їсти. Я не знаю, це психологічно. Думаєш, а ще сьогодні, там, колись там, через місяць, через скільки я візьмусь за себе, знаєш. І організм каже, давай, бо ти скоро вже будеш якби дефіцит собі робити. І ти починаєш ніби ще хуже, знаєш, їсти. І багато я чула таких випадків. Каже, що таке відбувається, ми не знаємо. Щоб ми тільки сказали, що ми не будемо їсти, каже, ми їмо в два рази більше. Що, чим я собі в цьому плані допомогла? Я сказала так, мені можна все. Але я знаю, що мені можна, правда? Я знаю, що мені можна. І, до речі, чітміли, Ростику, якщо притримуватись харчування,
а потім дозволити собі читміл. Ой, я так пам'ятаю, як я перші неділі я так притримувалась харчування строго, знаєш, а потім спробувала читміл. І що мене дуже вразило, те, що коли я там їла щось солодке, я відчула в ньому трансжири оці всі, знаєш, я відчула ту, чи то олія та не свіжа, чи то жир був не свіжий. Я все це відчула вже, тому що в мене рецептори почали очищуватися. І попри це все, я ще відчула таке, знаєш, як совість тебе дави, думаєш, та от треба воно мені вже було, так добре вже було без того. Але з другої сторони, воно тебе спасає, воно тебе робить в плані такому, ти собі кажеш, а мені можна. Ну, навіть раз в тиждень, а мені можна це спробувати, знаєш. І психологічно легше до цього підходити. Ще один плюс в раціональному харчуванні, що ти розписуєш харчування нам кольоровими такими різними там кружечками, знаєш, кольоровими шрифтом. І воно також, воно підсвідомо, воно якось дуже позитивно впливає на тебе. Що це не йде сіре, одноманітне, а це такий, знаєш, кольорова гама, з якої ти собі складаєш так само кольорову тарілку, тому що там дійсно вона виходить кольорова, якщо її скласти. І ти сидиш, і це просто себе такою, знаєш, таким блаженством наповнюєш. І так само не можу пропустити той момент, коли на обід було ще приписано нам ягоди, фрукт, там, наприклад, якісь фрукти, ягоди, знаєш, я це все ще посипала корицею, щоб вона давала такі пряні. Я люблю корицю. Слухай, це таке задоволення, коли ти з'їла свій обід, а потім ти береш цей десерт з фруктів, знаєш, і ти так просто, як блаженство таке, що ти наповнюєш себе, от таке враження, що ти їш щось солоденьке таке, знаєш, смачне для тебе. Також дуже такий прикольний момент в тому. Уточню. Ви сказали, що у вас, коли ви харчувались, тобто по раціональному харчуванню, впродовж, наприклад, декількох днів, та, от ви їли там тиждень, півтора тижні по раціональному. Ви їли там максимальний грамаж, ну, деколи мінімальний, деколи максимальний, але ви з'їдали. Ви відчували наповнення, енергію, просто я уточню. Наповнення, енергія була, смакові рецептори, вам було смачно, і ви тут якось там організували читміл собі, та? Так? Перше, смакова якість продуктів вже відрізнялась від попередніх, хоча б той самий тортик, якби там нічого не змінилося, так, за той місяць, так? У вас змінилися рецептори, ви почали відчувати, наскільки ця їжа така пластикова, правильно? Так, так, так. В плані того, що ти навіть відчуваєш, який склад ти входить. Ти відчуваєш оці всі жири, знаєш, ти відчуваєш... Я пам'ятаю, в нас такі смачні рогалики тут продавались. У нас є слов'янські магазини в Америці. І я відчуваю, що там є якийсь, знаєш, смалець такий, при тому, що він якийсь вже такий трошки не такий першої свіжості. Ти це все відчуваєш, ти очищаєш себе, так само перестаєш пити газовану солодку воду, знаєш, потім ти вже вип'єш там, якщо там такий момент є, також відчуваєш вже, що це вже лишнє було. Ти вже просто відчуваєш, що це вже лишнє, знаєш. Я дуже рада, що я познайомилася з раціональним харчуванням, що я знаю, що я, знаєш, отримала знання, які продукти нам необхідні для нашого здоров'я, які продукти нам важливі і які продукти, на які продукти ми маємо звертати увагу. І ти думаєш, та воно там, от, наприклад, копійки або долар там коштує, або декілька центів коштує, а цей продукт несе таку вагому, якби такий посил може поміняти твоє життя, може оздоровити тебе в плані в тому, що і, як би сказати, відновити тебе. Слава Богу, по грамах ще в мене було питання записане, і я його не пропустив, бо я ще до нього не дійшов, випереджу зразу. У вас була можливість стартувати на грамах або на ложках. Я пам'ятаю, казав, що стартуючи на грамах, ми виграємо 20%. Тобто результат буде кращий. Багато людей не люблять оці грами, рахувати. Я кажу, що для початку наше тіло потребує точності. Потім вже буде адаптація. Чи правда я вам сказав? Тобто, от як ви сприйняли грами і чи адаптувалися з часом, що вже не треба було важити?
Звісно. Звісно, потім на око вже бачиш, що тобі треба, і приблизно бачиш. Я наприклад, горішки я старалась вищитати, порахувати. 17 грам там, наприклад, там було, да? От приблизно скільки це. Там не пам'ятаю, 5 чи скільки тих. І ти вже на око бачиш потім. Знаєш, ти вже як тобі сказати, від... це формується нова звичка в тебе. І ти вже потім бачиш, скільки тобі потрібно салату взяти, скільки тобі потрібно того взяти, чи того, чи іншого. Мені подобається ще те, що ти говорив, якщо ви не можете стільки салату з'їсти, то зробіть собі смузі, наприклад. І там буде отой грамаж та необхідна кількість тих якби інгредієнтів, які вам потрібно в день мати. І якби буде, наприклад, легше його вживати, коли ти все це збила в смузі, знаєш, і рідину випила. Наприклад, от це також воно допомагає в раціональному харчуванні. Смузі вони дуже допомагають. Детокс-коктейлі, вони зараз такі популярні, навіть в інтернеті вони такі модні. А я така рада, що я вже майже рік знаю про ці детокс-коктейлі. Знаєш, і якби... Так? Сам детокс-коктейль, хочу зразу, от, ми говорили про поєднання продуктів, ті, хто нас будуть бачити, поділюсь лайфхаком, наприклад. Чому морська капуста там жовтком яйця корисна? Ну, наприклад. Тому що поєднання селену і йоду – це робота щитовидної залози і активація гормону Т4 та роксину в Т3. Тріодтиронін, а тріодтиронін – це метаболічний гормон, який дозволяє нам гарно спалювати жир, тобто впроваджувати ліполіз в наше тіло. Але багато людей, то в них селену недостатньо, то в них недостатньо йоду, і вони так і живуть. І якось викарабкуються. Але по якій метаболіці хороше йде мова, так? Ви просто наголосили один раз, що у вас покращилось шлунково-кишковий тракт. У вас були газоутворення. Що саме там покращилося під час рецепту? Дивись, я розкажу. Я побачила, що в мене є непереносимість. Так? Я не переношу лактози молочних продуктів. Ну, якби вони зразу дають газоутворення. Одразу буде від молока, наприклад, так? І ще, будучи в Україні, я відмовилась від вживання білого хліба, тому що воно також впливало на мене дуже, якби, на мій організм негативно. Можливо, якась непереносимість була глютену, можливо, так. Але я побачила, що якби набагато стало мені легше, легкість прийшла, розумієш? От. Перестало от таке, інколи є, що ти навіть небагато з'їш їжі, а така важкість, прокидаєшся, наприклад, вранці, така важкість. І я побачила, що, наприклад, мені так, вечором не бажано їсти м'ясо, тому що також мені воно важко, на шлунок важко мені вранці прокидатися. І є продукти, від яких я стараюся відмовлятися. Це молочні продукти і хлібобулочні продукти, що... Розумів, а як от змінилося саме ще раціональне? От ви вімкнули його, тобто я не зовсім то зрозумів, мені дуже важливо для того, щоб зафіксувати, та? От ви казали газоутворення, тобто ви тоді вимкнули ці продукти, і потім, коли ви з'їдали велику кількість об'єму продуктів раціонального харчування, ну, логічно, мали би бути сильні газоутворення, так. Велика кількість клітковини, а вас їх зменшили? Не було. А ми ще саме основне забули, Ростику, наголосити, що перед кожним прийомом їжі я старалася випивати яблучний оцет, так як було приписано. Я забувалась його на початках випивати, знаєш, перед прийомом їжі. Але він був приписаний, і я помітила, що, знаєш, така відбувалася якась, навіть не знаю, як це назвати, чи правильне перетравлення їжі, чи правильне насичення відбувалося. Чи... Я так розумію, що воно робило правильний баланс в нашому організмі, так, яблучний оцет робить. Там pH, чи як то правильно? Так, ви праві. Тобто ви випивали той напій, який ось прописаний, перед будь-яким прийомом їжі, і ви почуєте себе набагато краще. Щоб ви розуміли, так, ми вживаємо оцет з водою, я не можу це всім рекомендувати, в когось є язва, в когось є гастрит. Тобто в нас є адаптація, певні програми, десь ми збільшимо, десь ми зменшимо, так? Тобто деякі люди зараз кажуть, що піду пити оцет там з водою. Так. Ми повинні подивитися по своєму організмі, чи він нам підходить, чи ні. Наприклад, в мене не було ніяких проблем з цим. Не було. І як би тобі сказати, я навіть була здивована, думаю, така велика кількість зелені, та велика кількість
овочів, а я себе так класно почуваю на цьому. Знаєш, от і я до цих пір, в мене можна сказати, що сформулювалася звичка. Я не можу без овочів тепер жити. Просто що мені, да. Просто що розтику мені потрібно. Знаєш, що я не люблю? Я не люблю біль після фізичних навантажень. От я цю біль не люблю, коли м'язи болять. А по суті, якщо не буде боліти, не буде рости. Розумієш? Коли вас болять м'язи, знаєте, що вони у вас ростуть. Чому не буде? Я тобі скажу, яка це. Я думаю, що це, скоріше всього, якийсь психологічний такий бар'єр в голові, якийсь страх, який я сама собі накрутила. Я так собі подумала, що якщо я зроблю, наприклад, якусь таку важку інтенсивну тренування, то я до вечора вже не буду мати сили, а мені ще потрібно займатися домашніми справами, дитина маленька, знаєш, отаке все. Хоча я бачу, що це мій самонакрут такий, знаєш, від якого я зараз стараюся позбутися, тому що я хочу дійсно привести своє тіло в естетичний стан, знаєш, от так, щоб я не кажу, як курс називається там як каже, сексуального тіла, а я би назвала здорового тіла, знаєш, тому що для мене дуже важливо, щоб тіло було здорове, тому що я не вірю в те, що в хворому тілі буде бадьорий дух, не буде бадьорого духу, бо коли в тебе болить тіло, то і твій дух, і душа, вони вже такі, знаєш, якби йдуть на спад. Мені дуже сподобалось те, що ви сказали, та, на рахунок активності, що ви просто сказали правду, та? Тобто тренуватися в багатьох випадках, ну, насправді не хочеться. Плюс є рівень стресостійкості, коли наш гормон кортизол, там, адреналін, норадреналін високий, і ми не можемо фізично ще більше перенести стресу. То потім же, коли виділяються ендорфіни після тренування, ми немов в раю. Тобто ми реально... Да. Оце розтику, це правда. Тому що коли я не хотячи йду в зал, тренуватися. Я не бігаю. Я ходжу десь хвилин 30-40. У нас активна ходьба. Ми вибираємо собі функцію інколи таку, знаєш, під гору, там, рух під гору. Це важко. Но ти знаєш, приходиш з того залу, от я помітила, прийду з залу, я ще можу стільки роботи такої фізичної вдома ще зробити. Ще можу і попилососити, і підлогу помити, і там багато чого ще зробити. І що мене надихає, чого саме в зал я йду? Тому що ти знаєш, ти приходиш туди, і ти розумієш, що всі на тебе байдуже, тому що кожен зайнятий собою. Але от той посил їхній, ти коли бачиш, як людина працює над своїм тілом, воно запалює тебе. Знаєш, ти також хочеш, не буду здаватися, ще туди піду попробую, ще там піду спробую, знаєш, себе. І зараз, як раніше ми ходили на годинку десь в зал, то зараз ми бачимо, що нам годинки мало. Тому що тільки починається все, година тренувань, і тільки ти відчуваєш, як в тебе починає все запускатись. Знаєш, отак. Починаєш, тебе приходять сили, і ти хочеш щось пробувати далі. А коли нема бажання тренуватися, то просто фізичну активність, наприклад, вийти на прогулянку там, на півгодинки, на годинку, знаєш, в такому активному русі, це також дуже, дуже добре допомагає, дуже активно спалює жири наші і робить нас більш такими витривалими. А ви були без голоду? Насправді, от багато людей не вірять, що там харчування раціональне. Я не хочу навіть запитувати, чи ви все з'їдали, ми добре знаємо, що ви 100% не могли з'їдати. Чи у вас було оце таке тріо, та? Без голоду, без пігулок, без спортивного харчування, ну і четверте, кватро, без гормонів, і лише на продуктах супермаркету. Чи то правда, чи то Романів Ростислав трохи неправду говорить? Це абсолютно правда. Це навіть не те, що без голоду, ти інколи бачиш, що ти не в силі навіть з'їсти все те, що тобі приписано. І ти думаєш, як би ти так обманути себе і сказати, так, я все з'їдаю, але ти по суті розумієш, що ти не з'їла всього. Ти не зробила собі тої тарілки, яка потрібна була. І знаєш, що саме цікаво? Що ти бачиш, що ти починаєш їсти і починаєш худнути. Я пам'ятаю, що буквально перший тиждень на харчуванні в мене пішов мінус десь до 2 кілограм пішов мінус. Я пам'ятаю, мої
Перший тиждень, так. Коли я підключила зелені багато в раціон. Мікс-салати, там, наприклад, я дуже люблю руколу. Я просто обожнюю руколу. Я люблю селеру, я люблю шпинат. Я, в принципі, я люблю, знаєш, я не така якась людина, яка чогось там не буде їсти. Мене, я можу все їсти, що потрібно. Ну, просто, що такого задоволення. І що я ще побачила, почала дуже гарно виглядати шкіра. В таке, знаєш, якесь прийшло сяяння шкіри. Мені не потрібно було додаткових якихось там хайлайтерів використовувати чи ще чогось. Я просто, якби, ти починаєш сяяти спочатку, знаєш, от наповнюєш свою середину, а потім воно відображається назовні. І я ще, можливо, наше відео будуть бачити дівчата, жінки, які не можуть завагітніти, які не можуть, які мають проблеми з гормональною системою. Я хочу вам сказати, що вам потрібно перейти на раціональне харчування. Не мучити себе різними дієтами, не робіть собі, бо знає, не знущайтеся над собою, тому що воно потім обов'язково відгукнеться на вашому здоров'ї. А хворі ви тоді вже, ну подумайте, кому ви будете потрібні, якщо так розібратися. Ви будете, наприклад, будете худші, так, але ви будете хворі, кому воно потрібне. А потім потрібен час, щоб... і це ще не факт, чи ви зможете восстановитися. Це ще не факт, тому що скільки я знаю людей, які вробили своє здоров'я неправильним харчуванням. Так, це прикро насправді. А от по талії ви от зауважили таку класну штуку, це чисто від мене запитання. Дивіться, пам'ятаєте, ми з вами говорили, кажу, вага мені не сильно важлива, мені важливо, щоб ваша талія, об'єми спадали, пам'ятаєте? І якось ми говорили з вами, мені там фото присилаєте, там розміри зменшуються, а вага в нас там коливалась не так вже й сильно. Так. Ви так. Повірили, що це реальність? Як це відбулося взагалі? Як ви прийняли це в світ як реальну подію? Ти знаєш, Ростико, що я побачила саме цікаве, що в мене живіт почав спадати зверху. Він почав як здуватися, як м'ячик, як шарик, от він здуватися. Мене це так, знаєш, інколи дивишся, що, як ти кажеш, вага стояла, але вже отут в талії. Саме, що цікаво, що сходив жир. Оце, що саме цікаво. Не вода сходила, а жир сходив, знаєш. Хоча це зайняло трошечки часу. Це, я пам'ятаю, що навіть плакала, тому що я бачила твої відео, як люди за 3 місяці, там, за 6 місяців 35 кілограм. Я думаю, боже, я так не допрацьовую, а я якась невдаха, мені не виходить. Але я поняла, що це особисто мій шлях, знаєш. І залежить далі вже результат від мене, як я буду працювати, розумієш? А я, так як я не любила тренувань, то, можливо, і не так скоро був той результат, але він був, знаєш. Я потім, коли я пережила після того, ти пам'ятаєш, які ще мені прийшлося доля випробування мені підкинула на раціональному харчуванні. І я пам'ятаю, знаєш, я так лежу і собі думаю, бач, я хотіла більше, а я не була вдячна Богу за те, що я досягнула. Хай 7 кілограмів, ну вони були помітні. Вони були помітні. І саме головне, що це не, ти не втрачала воду, ти втрачала жир. А жир, він 5 кілограмів. Якщо так розібратися нормально, то 5 кілограмів в місяць жир буде втрачатися. Слава Богу, дякуйте Богу, люди, дякуйте Богу за кожен маленький результат. Реально, тому так. Ми деколи обесцінюємо. Знаєте, деколи українці, там ми коли приймали людей, біженців з України, то їх розподіляла там трохи держава, трохи Червоний Хрест, трохи ми якось підтримували, то зустріли в готелі, знаєте, там люди жили в готелях в Іспанії. Португалії. І десь через 2-3 тижні йшла глибока знецінка. От, і я там зрозумів, що ми всі люди, маючи інколи такі прекрасні результати внутрішні, замість того, щоб підсилювати і більше притягувати таких змін, ми входимо в якусь критичність, обесцінку, страждання для того, щоб якось проявити себе такою страждалицею, страждальцем. Бо суспільство, соціум має показники вимірювання. Чим ти більше страждаєш, тим ти якби більш крутіша людина. В раціональному харчуванні ми маємо стати внутрішньо наповненими,
щасливими людьми, щоб мати вплив на інших. Отак, як ви, отримавши певні результати, отримавши перші кроки, от, підтвердіть, ваш чоловік пішов за вами, ваші діти. Так, діти пішли за вами. Так, так. Так, і скільки я Ростику боролася з ними, скільки я наголошувала їм на те, що діти, перестаньте їсти, тому що, знаєш, коли вони вже стають незалежними від тебе, в них з'являється транспорт, і вони собі можуть поїхати, куди вони хочуть, коли вони починають заробляти вже гроші, ти вже тут важко тобі вже вконтролювати їх, що вони їдять, знаєш, ти ніби стараєшся готувати домашню їжу, але вони вже приїхали, вони вже десь поїли, знаєш. І коли ти їм постійно говориш, діти, я пам'ятаю, нещодавно навіть пояснювала, каже, ти розумієш, що ти з'їв шматочок, то одну чіпси, кажу, ти з'їв. І вони на клітинному, на мікроскопічному рівні, на молекулярному рівні нагодували всю кожну твою клітинку тіла хімією. Хімією. Вони принесли оту руйнівну силу в кожну твою клітинку тіла. Тому що ми, знаєш, ми деколи не усвідомлюємо, наскільки ці процеси, які вони сильні і важливі відбуваються в нашому організмі. І ми повинні бути власним прикладом для того. Ми формуємо смакові звички, так як я вже говорила своїм дітям. Ми формуємо привички, звички в харчуванні для своїх дітей. І ти знаєш, сьогодні таку цікаву фразу прочитала, що каже, ми не повинні чекати, поки пройде дощ. Коли в нашому житті йдуть дощі, знаєш, от є моменти, от тебе дощі в житті почалися, зливи і все. А ми повинні навчитися танцювати під дощем. Так само ми не повинні чекати, знаєш, ми не повинні когось засуджувати. Знаєш, от там, а я не схудла, бо в мене там діти, а я не схудла, бо в мене там були пологи, а в мене маленькі діти, а коли я там маю за себе взятися. Ми повинні розуміти, що ми несемо відповідальність за своє життя. Ніхто, крім нас. А тут зразу питання до вас. Якщо випадково ви набираєте вагу, якісь там стресові стани, тому подібні речі, чи обрали б ще якусь одну дієту, якісь інші спроби, чи от все-таки би спробували в подальшому знову-таки повернути свою вагу раціонально? Ростику, дивись, з раціонального харчування я вже нікуди не спригну. Це вже оцей, я тобі кажу правду, і я зараз насамперед я чесна сама перед собою. Я не обманюю перш за все себе. Я, напевно, вже скільки я буду жити, то я вже стільки буду притримуватися, тому що це дуже для мене було, знаєш, це насолода. Навіть якщо ти не віриш, я можу показати підтвердження. Я сьогодні зранку поїхала в магазин і купила собі ягоди. Це був мій сніданок. Кава, ягоди. Ну, правда, ще шматочок, який вчора пекла такого смачного пирога з сиром. Я ще маленький шматочок собі дозволила зранку. А так ягоди. Я з'їла таку невеличку тарілочку ягід. Це мої улюблені, це ожина. Ягоди. І що я тобі хочу сказати? Хочу спробувати зробити для себе оці дні розгрузочні дні, можна так сказати, но на коктейлях. Тому що, коли я голодую, мені дуже важко, мене болить голова, я себе погано почуваю, знаєш. А от на коктейлях, вони дійсно, коктейлі, вони тримають мій організм. Того, можна сказати, на протязі дня можуть тримати мій організм. Розумієш? Так. Якщо ви хочете йти в періодизаційне голодування хоча б більше 24 годин, ви 3 дні хоча б похарчуєтесь от останньою програмою по раціональному харчуванню, на якій ви завершили супровід, і тоді максимальний грамаж краще. Ось, і під вечір останнього дня там хоча б 100 грам різної там зелені, в тому числі 50 грам пекучої, типу руколи, там шпинатку кисленького, заповнити перед стартом, і у вас тоді буде достатня кількість калію, достатня кількість магнію, плюс засвоєння на фоні високих жирів буде гарне. Ну, тобто ми деколи багато чого не враховуємо. І тоді ви, наприклад, будете мати зовсім інше відчуття в період голодування. Тому що люди деколи, все, йду голодувати. Куди? Що? Куди? З ким? Або, ну, і в людей різні реакції, та? Тобто судини там щось недоотримують, артерії не так функціонують. Тобто все починає йти в хаос, бо немає їжі, немає води, деколи ще з водою ігнорують. Тому якщо ви це зробите, вам це буде так просто легко та наповнено. Входити в
голодування можна. Ну, тобто, ми з вами раніше говорили, ви мені теж розповідали про інтервалки, я казав, ви ще не готові до... Так, я пам'ятаю це. О, ти сказав мені. Так. Що це, та екзамен Так, я зрозуміла, що в мене просто ще організм не наповнений тими мікро-макроелементами, якими потрібно. І ще в мене одне запитання до тебе. В період такого голодування потрібно вживати, наприклад, рослинну олію або шматочок сала, щоб краще працював жовчний чи ні? Дивіться, якщо у вас йде 24 години голодування, будьте готові, що виділення соків, воно собі буде проходити. Тобто, як все стимулюється, так? Чим більший у вас pH шлунку, точніше, кисліший pH шлунку, тим краще. Тобто, виходить 1,5 в середньому. Там лезо покладете, воно розпариться. Ось. І коли шлунок пускає через сфінктер оцей, бо надстипало кишку, виділяється гормон. Холтестероконін називається. Ну, там він має запутані назви по-іспанськи, по-українськи, але він виділяється і формує виділення жовчі, жовчного. Ось. І, ну, вже якщо нема жовчного у людини, та, там протік постійно жовч витікає, там вже нікуди не дінеться. Ось. І підшлунково виділяє свої ензими. І тоді саме цікаве, що вони завжди виділяються. Тобто, якщо ваш кишківник гарно захищений, протекторний, та, тобто ви навіть не пити воду, головне пити тепленьку воду. От реально, щоб проганяти жовч, щоб не затримувати її, вона буде стимулювати, розслаблювати сфінктери, і жовч буде витікати. Так, бо деякі люди взагалі нічого не роблять. Останній раз там поїли якесь м'ясо, воно десь там застряло в тій кишці, так і там і гниє. І вони ще потім, я йду на голодування, в них там гнійні процеси, імунна система починає запалення, в них починає бути розпухання ніг, потім в них лімфатична система поломана, вони такі ходять, а куди, а я ж для здоров'я це роблю, а я хворий. Неправильний підхід. Ну, тобто є механізми, так? Ну, якби я теж зараз піду, скажу, о, щоб заробити гроші, я треба піти банку грати, ну, наприклад. Бо я це бачу в фільмах. Ну, це ж безглуздо, тобто тут не працює так, математично так не працює. Якщо я хочу впливати на гормон Т3, тріотеронін, мені треба допомогти Т4 гарно виділитись, там є 4 атоми йоду. Якщо я не допомогу йоду, значить Т3 точно не буде активований. І потім такий доктор каже, почекай трошки, я тобі пропишу тероксин. Ось, ертірокс, іспанці часто п'ють. І забудеш взагалі про власне виділення гормонів. Я кажу, то блін, то ж кожен день треба буде пити, не вип'ю, то я потім і так діабет другого типу, потім холестерин високий, потім статини, потім я буду пити 3 таблетки, 4-5 кожного дня, щоб вижити. Чи заради цього я живу? Чекаю, поки таблетки прийдуть в моє життя. Раніше пенсію чекали, тепер таблетки. Тепер таблетки. Ну, уявляєте? Тобто, так. Тут важливо не те, щоб прямий підхід. Логіка деколи в нас не так працює. Тобто, нам треба ставити собі запитання, а чи правильно я думаю? Де критичне мислення в нас? Так? Тобто, наша інтуїція завжди нам підказує. Наскільки я вас пам'ятаю, ви завжди мали хорошу інтуїцію. Тобто, навіть от ви зараз проговорюєте, ви кажете, я просто молилась до Бога, і ти прийшов. Ну, так ви ж написали, не мій під на вашій футболці. У вас був поклик. Ви дякували Богу, ви отримали можливість, і ваша інтуїція каже, дій. Правильно? Так, так. От, і ви прийшли, і ви трансформувались, ви пощупали світ раціонального харчування. У мене от зразу два, ще таке, буквально два запитання, так, два запитаннячка. От, раціональне харчування, на вашу думку, кому б ви могли рекомендувати, а кому не рекомендувати? Давай почнемо з того, кому рекомендувати. Я б рекомендувала його підліткам, тому що в підлітковому віці в них дуже багато... Йде запитань до себе, в них дуже багато, вони помічають якісь такі, знаєш, недоліки, що ти думаєш, та, боже мій, звідки, де той, отой накрут береться. І ми повинні пам'ятати, особливо в підлітковому віці, навіть тут в Америці така статистика, багато, на жаль, діток закінчують, може бути суїцид, тому що хтось щось сказав, особливо на рахунок ваги. Надмірної ваги. Нещодавно я того тижня почула таку розповідь, в дівчинки почалась бомелія, почалися проблеми з психікою, тому що в неї була
трішки надмірна вага, і їй постійно говорили, що вона повна. І ця дитина перестала їсти, відмовилась від їжі. Потім в неї відбулося таке, що вона вже шлунок не сприймав їжі, вже постійні були роботні рефлекси і тому подібне. І я хочу побажати нам, що чим скоріше ми дійдемо до того, до свідомості того, що це нам необхідно, це наше здоров'я, це наше, ми, як би сказати, резервуємо, вкладаємо в своє майбутнє, тим краще для нас буде. І якщо ми зрозуміємо, що це наше здоров'я, це не для того, щоб ми схудли, це не для того, що там, наприклад, от я, розумієш, коли в тебе є різна мотивація, різний підхід, коли ти говориш, для чого ти на раціональному? Тому що я хочу схуднути. Окей, ти схудла, далі що? Далі ти повертаєшся в своє болото, як то говорить причці, так? Повертається свиня надалі в своє болото. Чи ти хочеш поміняти своє життя? Чи ти хочеш поміняти своє життя раз і назавжди? Зрозуміти, для чого тобі це потрібно, і змінити своє життя. Я бажаю людям, щоб вони раз і назавжди змінили своє життя. Розумієш? А далі воно все стане на свої місця. Коли ми почнемо правильно себе наповнювати тим, чим треба, далі воно стане все на свої місця. Я бажаю людям не втрачати час. Не втрачати час, тому що життя, знаєш, так, як інколи дивилась на своє життя і думаю, таке враження, що воно пройшло повз мене. Тому що старший син женився, а меншій дівчинці півтора року. Розумієш? І таке враження, що воно так, воно проходить сквозь тебе. Тоді я задала питання собі. Якщо не сьогодні, то коли? Коли? Скільки я ще буду відкладати той багаж? Коли? Я вже, ти знаєш, я вже не хочу в 50 років чи там 60 виглядати там, зробити тіло свої мрії. Я хочу його зараз почати вже робити. Знаєш, щоб запалити цим своїх друзів, своїх знайомих, своїх, перш за все, свою родину, своїх рідних. Знаєш, щоб вміти правильно харчуватися. Це дуже важливо для нас в наш час. Тому що нам дуже багато зараз, знаєш, дуже багато інформації, дуже багато їжі, дуже багато всього. І щоб нам не падати з крайності в крайність, знаєш, щоб знайти свою дорогу. Стресостійкість ваша. От раціональне харчування вплинуло на вашу стресостійкість? Бо багато людей давали різну таку інформацію в стресостійкості, да, які от були в попередніх інтерв'ю. Чи на вас раціональне харчування вплинуло там позитивно, не позитивно стосовно стресостійкості? Ростико, ну скажи мені, будь ласка, якщо твій сніданок починається з чорного шоколаду, то це вже стресостійкість. Це вже 50% ти більш стаєш стресостійка. Розумієш, коли ти розумієш, що тобі можна, можна тобі солодке, просто правильне от вибери, правильний продукт. Ти розумієш, що тобі можна це все. І що і тільки що хотіла тобі сказати, і загубила свою думку. Що я ще хотіла доповнити? І загубила свою думку. Звісно, що воно робить нас. Знаєш, коли я тобі хочу сказати навіть такий момент, що навіть наші жіночі дні вони проходять легше, ніж зазвичай. Ще на раціональному харчуванні. Можна ще з вас запитаю, уточню, бо молоді дівчата там приходять до мене іспанки, іспаномовні, та, які приїхали з інших країн, там з той самої Англії чи з Франції, вони мають проблеми з періодами, деколи їх там сильне зміщення, деколи там просто сильно болюють відчуття, велике крововиділення, та? І раціональне харчування насправді якось так стабілізовує чистку гормонів, які відповідають певним циклом, і все йде по циркадному ритму, як має бути. Як це у вас відбулося? Скажіть, будь ласка. Перше, що я помітила, це пропала в мене тяга до солодкого перед критичними днями. Її не стало. І потім проходило так, знаєш, так нормально, стабільно, чудово. І ще такий момент такий, я не буду повертатися в таку, знаєш, так дуже сильно углублятись, тому що це болюча тема для мене. Але завагітні, і хто хоче завагітніти, не може також до тебе направити треба. Тому що харчування поможе також в цьому.
поможе, тому що поможе завагітніти, тому що налагодиться функція гормонів жіночих. Наприклад, я стараюся, щоб в мене постійно були жири в раціоні. Це горішки, це авокадо, це, ну, не знаю, я останнім часом собі шматочок такого, знаєш, свіжого сала можу додати в раціон. Не знаю, як правильно, неправильно, але я додаю. І, наприклад, якщо ми будемо слідкувати за своїми гормонами жіночими, то ми багато чого відновимо, тому що вам, чоловікам, в цьому плані легше. А нам, ми постійно на американських горках. Два тижні нормально, два тижні на горках, на гірках таких. І так. Світового масштабу запитання, це в мене таке було, на, як кажуть, вишенька над авокадо. Не на торті, на авокадо. Ось, ну, просто у нас по-раціональному свій жаргон, як кажуть. Так. Ось, то питання таке. Дивіться, як думаєте, якщо, ну, хоча б половина населення планети перейшла харчуватись от в раціональний стиль харчування, як думаєте, які би зміни відбулися в планетному масштабі? От у вас... Можливо, питання безглузде, можливо, глибоке. Хто як сприймає? Мені реально дуже цікаво почути вашу думку. Ви дуже глибоко мислите, і саме це питання... Ростику, ну подивися, наскільки би очистилась наша планета. Подивись, наскільки би менше стало пластику. Правда? Наскільки би менше стало тих металевих таких желізних пляшечок від пепсі-коли, від кока-коли, від таких безглуздих напоїв. Правда? Перше. Наскільки би менше стало тих транс, люди не розуміють до кінця, що вони з'їли трансжир. А трансжир, він обманув наш організм. І клітина його прийняла як за щось своє, рідне. А по суті це, можна сказати, підробка для нашого організму, правда? Люди би стали свідоміші, люди би стали активніші і добріші би стали люди. Тому що би вони ставили цілі і ставили би, знаєш, палець би був направлений не так, а отак. Ти колись так почула, мені дуже сподобалось, знаєш, коли ти отак палець направляєш, а коли ти отак направляєш палець. Ставиш себе, знаєш, як за проєкт, над яким потрібно працювати і змінювати себе. Я бажаю, знаєш, я от така людина, яка дуже хоче нести. Я дуже довірлива людина. Мене дуже легко обманути, тому що я вірю практично. Ну, знаєш, хоча інколи я інтуїтивно відчуваю, людина обманює. От відчуваю прям, знаєш, я не знаю, на якому це рівні, але от є таке. І я стараюся, щоб, знаєш, робити те, що залежить від мене. Якщо я можу там, наприклад, прийти в магазин посміхнутися, слава Богу, буду це робити. До речі, хочу зауважити, що за 4 роки оці посмішки в американців на їхніх обличчях вони стали меншими. Я не знаю, що це вплинуло. Чи це коронавірус вплинув, чи це вплинула економічна криза. Вона також зараз в Америці відчутна, економічна криза. Но раніше, ти знаєш, мене що дивувало, ти заходиш в будь-який там магазин, ти йдеш по вулиці. Не було такого, щоб вийшов напроти тебе американець і тобі до тебе не привітався. Не в культурі таке привітатися. Не в культурі посміхнутися тобі. Нехай та усмішка може не до кінця щира, але воно вже міняє твій настрій. І не знаю, як. Хочеться нести добро людям, знаєш. От, оновлювати свій внутрішній світ, щоб зла так хватає. Приємно, що ви довіряли мені. Пам'ятаю, ви багато разів це висловлювали. Чому за 9 місяців і навіть до старту, тобто у вас інтуїтивно, я так розумію, була якась довіра? Чи от було таке, що вас там обманювало? Чи відчували ви якусь обману? Ростику, дивись, як я оцінила тебе, так? Мені дуже сподобалась твоя грамотна, розумна мова, так, можна так сказати. Я зразу побачила, що людина освічена. Є така думка, каже, навіть немудра людина, коли мовчить, вона виявляється, вона здається нам мудрою. А коли ми починаємо говорити, знаєш, відкриваємо рот, і тоді ми по суті показуємо, хто ми є. Знаєш, і от є таке, такий вислів
твоя людина, не твоя людина. Ти не можеш це пояснити, просто чомусь от твоя людина і все. Дякую вам за те, що виділили час. Ми тут дізналися з тусовкою, з відео поріжемо, надихнемо людей, замотивуємо. Знаєте, наскільки вам уклін, я дуже дякую, що ви так просто щиро змогли поділитися. Ті всі люди, які нас будуть бачити, я впевнений, що кожен лайк принесе вам більше і більше енергії подяки з цілого світу. Ми служимо людям. Дякуємо Богу за те, що він нам дає таку можливість, тому що є інтернет, є ось ці апарати, з яких ми це робимо, так? Це так класно, і дякувати Богу, що ми можемо говорити на таку важливу тему. Так, так. І ти знаєш, хочеться дійсно, що інколи навіть прикро, коли ти дивишся якийсь такий нерозумний ролик, а він стільки лайків, стільки набирає. Знаєш, ти бачиш дійсно, що людям цікаво, чим люди дійсно живляться. А тут інколи дивишся, така хороша інформація, яка би могла і змінити твоє життя. А бачиш, що ніби деколи бачиш до кінця, що кожен собі вибирає, що йому їсти. Кожен собі вибирає, з якого джерела йому наповнюватися. Дякую Богу, що ми можемо, знаєте, навіть нехай нас подивиться там 5 людей, 10 людей, але ми знаємо, що от наші руки чисті, ми знаємо, що ми приносимо їм, цим людям, благі наміри. І вони можуть з тим попрацювати, можуть на своє здоров'я, на своє життя, на свою сім'ю, бути в колі сім'ї, родини вже позитивнішою людиною. Ну Боже, хто ж мені не хоче мати позитивного родича там чи родичку? Та всі. Так. От. Тому ті, хто дивляться, знаєте, вони прийшли тоді, коли треба. Вони такі, як ви, довіряють Богу, а Бог їх веде. Так, так. Так. І я помічаю останнім часом, що ми, знаєш, ми притягуємо життя наших людей, а не наші, вони від нас, як знаєш, як от м'яч від стіни відпадає, або горох від стіни. Так само ті люди, які не наші, вони просто будуть відпадати від нас. І дай Боже, щоб в життя приходили до нас наші люди. Дай Бог, добре. Ви приїхали до нас в Іспанії в гості, ми до вас приїдемо в Америку. Поки що сіли, знаєте, можна подорожуватися, відкрити в плані того, що в нас є доступно, то треба буде використовувати можливості, як вони будуть наповнювати нас. От. І так що будемо триматися на зв'язку в будь-якому випадку. Коли будете входити в голодування, мені теж напишіть. Можливо, добре, якусь міні-програму вам надійшлю для підтримки. От. Але потрібно наповнити перед голодуванням обов'язково. Ви вже добре знаєте, ви були з мене 9 місяців. Так. Треба буде нагадати, тобто для вас буде такий маленький подаруночок. Ростику, я зараз практикую, 2 рази стараюся в тиждень практикувати, це середа і п'ятниця. Так що ти можеш мені інформацію надсилати, тому що я хочу спробувати ще такий спосіб для себе. Я думаю, що для мене він дуже необхідний. От я прям відчуваю інтуїтивно це. Зараз ви вже готові. Тоді, пам'ятаєте, на початку я вам казав, так, мінімум півроку, там 3 місяці можна буде пробувати, але півроку треба зачекати. Чому я так казав? Бо регенерація печінки проходить півроку, 6 місяців. Ну, як правило, середньостатистично. Mm-hmm. Ось, коли вона регенерує гарно, тоді є ймовірність засвоєння хорошого всіх мікро-макронутрієнтів. Це ж не печінка сама засвоює, просто вона утилізовує багато шкідників, вірусників і тому подібного. Кишківник гарно працює, імунна система, твоє навантаження спадає. І тоді тіло таке, а чому мені? Можна поголодувати. Тоді так, піст зайти, так? Але якісний піст, тобто можна декілька днів поголодувати. Угу. Ви зараз на вірному шляху, інтуїція, внутрішній світ вас сильно прокачаний, ви відчуваєте, робите. Ось, якщо треба буде, просто я не хочу нав'язувати, так? Якщо у вас буде якесь там от бажання, щоб там завантажитись перед тим 3 дні, і будете бачити, вам там легко буде йти набагато простіше, навіть без смузі, просто на теплій водичці, ви будете думати, ого, так теж можна було. О, тут є системи, якщо... Добре, добре, дякую. То ви мені напишіть. Добре, це буде такий маленький бот. Дуже дякую, Ростику. Я дуже дякую, що ти приділив нам, попри все те, попри всі свої, можна так сказати, розклади завантажені, ти приділяєш нам, своїм учасникам, ще увагу, і ти пам'ятаєш про нас? Тому що ми, можна так сказати, як твої діти, яких ти, ну, знаєш, як виходить, вчиш ходити.
щоб ми потім могли в подальшому бігати. Розумієш? Дякую тобі. Дякую. Я бажаю тобі чим побільше таких людей, які би тебе... Чим побільше в твоє життя твоїх людей. Твоїх людей. Які би тебе надихали і ще більше мотивували створювати щось таке класне для нас. Що чоловік передає вітання вам. Я також розказувала, що чоловік, я вже наголошувала, що чоловік... Поганий трошечки звук. Чоловік також дуже, як тобі сказати, ну він дуже себе чудово почував на харчуванні. Чудово. А потім в нас почалися такі, знаєш, якби в життя нам... Можна сказати, що ми вже в зоні стресу 6 місяців, певно. В сильній зоні стресу. Но ми на цьому не зациклюємося. Нам треба навчатися.